Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині підтвердили 6 нових випадків захворювання на коронавірус. Наразі в регіоні 88 інфікованих. Богослужіння онлайн, поминальні записки священнику через інтернет, із дому ні ногою. Традиційний Великдень через карантинні обмеження доведеться святкувати нетрадиційно. Посівна у розпалі. На Дніпропетровщині посіяли вже понад 137 тисяч гектарів ранніх зернових. Єнот-блогер. У Дніпрі мешкає незвичайний користувач соцмереж – Патрік. На нього підписані тисячі шанувальників з різних країн світу. І тепер про ці та інші події більш детально. На Дніпропетровщині 6 нових випадків захворювання на коронавірус. Хворобу підтвердили в мешканців Дніпровського району та Кам'янського. Люди отримали позитивні результати ПЛР-тестування. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні в області зафіксовані 88 випадків захворювання на COVID-19. Одужали вже 8 людей. Лікарня імені Мечникова під час пандемії та карантину працює в посиленому режимі. У медзакладі максимально скоротили всі планові операції, госпіталізацію та відвідування пацієнтів. Лікарня визначена як одна з госпітальних баз, де приймають з підозрами на COVID-19 або вже інфікованих. Тяжкохворих підключають до апарату штучної вентиляції легень. Таке обладнання вкрай необхідне медикам. В відділенні інтенсивної терапії наразі зараз перебуває одна жінка, яка поступила до нас 10 квітня з міста Першотравенськ. У неї підтверджений діагноз методом ПЛР. Стан її при надходженні був досить важкий. Зараз її стан покращується. Пацієнти з ковідом потребують іскусственної вентиляції легких, тому що диханням управляє головний мозок, як ви розумієте. И я должен вам сказать, что у нас нейроанимация рассчитана на 15 коек, но, как правило, отделение всегда перегружено, 18 больных сегодня утром было, и 80% пациентов нуждаются в такой же искусственной вентиляции, как и пациенты с ковидом. Створили камеру кашлю і провели експеримент. Міжнародна група дослідників продемонструвала, як коронавірус швидко поширюється в приміщенні. І від того, хто кашляє, заразитися можна навіть на відстані 2 метрів. Повітряний потік з вірусами може рухатися зі швидкістю 200 мм на секунду. 10% дрібних крапель залишаються в повітрі навіть через 4 секунди після кашлю. Тому медики радять прикривати рот під час чхання або кашлю. Вірус не добрався. Антарктика залишається єдиним континентом на планеті, де поки що не зареєстровано жодного випадку зараження коронавірусом, передає служба Радіо Свобода. Аби зберегти тенденцію, туристичний сезон тут завершився ще на початку березня. Наукова діяльність горнута, а бази закриті для в'їзду і виїзду. Однак, якщо в Антарктиці інфекція все-таки і з'явиться, контакти між базами настільки рідкісні через величезні відстані між ними, що можливість поширення вірусу вкрай низька. В усьому світі число заражених коронавірусом наближається до 2 мільйонів. Великодній тиждень сьогодні у православних християн, Страсний четвер, українці у цей день прибирають свої помешкання. На щастя, цього ніхто не забороняє робити в самоізоляції. А ось традиційний Великдень через карантинні обмеження доведеться святкувати нетрадиційно. Богослужіння в онлайн-режимі, а поминальні записки священнику через інтернет. Кладовища зачинені для відвідування, а віряни заради безпеки мають сидіти вдома і не ходити до храму. Про Пасху на карантині більше знає наша Кристина Малікова. Тимур Бакурідзе – прихожанин католицького храму. З родиною святкував Великдень тиждень тому. Чоловік каже, цьогоріч довелося відмовитися від традиційного візиту до церкви та освячення Великоднього кошику. Родина дивилася богослужіння онлайн. Все проходило в такому режимі, всі задоволені. Головне було отримати благодать і в душі, в серці відчути приход Христа, воскресіння, відчути на собі, в своїх родинах.
Святий Дух, котрий приходив і наповнював наші душі і серця. Влаштувати особистий храм вдома збирається і дніпрянка Тетяна Запаря. Вона з усіма православними християнами святкуватиме Великдень цієї неділі, 19 квітня. І пасочку спече, і крашенки підготує. А от службу Божу дивитиметься наживо по телебаченню. Великодні богослужіння з усіх церков транслюватимуть у прямому ефірі українських телеканалів. Завдяки тому, що ми можемо дивитися служби онлайн, ми можемо дивитися служби з будь-якого міста, обирати будь-який храм. В нас навіть не обмеження, а більше можливостей з'являється. Ми можемо навіть дивитися служби з інших країн. Буду дивитись вдома службу онлайн, і для мене буде найбільшим випробуванням те, що вперше за всі роки я не поїду до батьків. Священники кажуть, звісно, присутність біля телевізора не замінить богослужіння в церкві, але закликають поставитися до вимушених правил з розумінням. Радять уважно слухати Слово Боже і молитися. Молитва здатна подолати будь-яку відстань. Це не посягання на наші релігійні свободи, не посягання на наші релігійні практики, це просто прохання уберегти себе і оточуючих від зараження небезпечною хворобою. А релігійні практики, повторюю, от ми перенесли трошки в інший формат. Вони не змінилися. Давайте будемо відповідальними громадянами. Бо віра – це, перше за все, відповідальність перед Богом, відповідальність перед оточуючими людьми, відповідальність перед собою самі. Поліція також попереджає вірян – Великдень не привід порушувати правила карантину. Безпосередньо будуть відправи в храмах, але храми будуть за зачиненими дверми проводити ці відправи, і там буде знаходитися не більше 10 чоловік. На території храмів, скажімо так, в дворовій території, у нас не буде жодної людини. Тому посвячення пасок біля храмів цього року відміняється. Міський голова Дніпра Борис Філатов пригрозив священнослужителям, якщо будуть ігнорувати правила карантину, зостануться без світла та води. Кроме штрафов от полиции и уголовных дел, вы получите весь комплекс мероприятий от городской власти, откатанных на наливайках и пунктах металлоприема. Хотите сидеть без воды и света, с заложенными дверями и перекопанными дорогами? Мы вам все это обеспечим. Также ждите отмену документов по земле и любых разрешений на реконструкцию. Аби убезпечити містян від масових зборів, у Дніпрі обмежать рух громадського транспорту з 13 години 18 квітня до 6 години ранку 20 квітня. Залишайтеся на свята вдома, не дайте вірусу вкрасти у вас Великдень. Кристина Малікова, Денис Крикус, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Щоб убезпечити дніпрян від недуги та додати їм гарного настрою на свята, освячені паски доставлять прямо по домівках. Загалом 38 тисяч великодніх пакунків. Соціальну ініціативу підтримали місцеві хлібозаводи, пекарні та бізнес. До великодніх свят на харчоблоках шкіл та дніпровських хлібозаводах випікають тисячі пасок. Вони для найбільш уразливих і соціально незахищених верств населення Дніпра. Це самотні літні дніпряни та люди з інвалідністю. Щоб вони також могли смачно відсвяткувати Великдень, постаралися пекарі. Кекс Нижньодніпровський – це високорецептурне ізділля, в состав якого, крім муки вищого сорта, дрожжей, маргарина і сахара, входять яйцо куріне, ізюм, ванілін, які придають ізділлю неповторимий вкус і аромат. На виготовлення головного великоднього атрибута з міського бюджету не витратили жодної копійки. До доброї справи долучилися меценати, волонтери і місцеві підприємства. Тепер тисячі пасок поїхали до адресатів. Останній штрих перед завантаженням – освячення. Благословляються, освящаються куличі сія, окроплення води сія священне, благодаті до Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Священники кажуть, освячують паски так само, як і у Великодню ніч. Тож закликають містян долучатися до трансляції служби по телевізору і не брати участь у масових заходах. Хлібозаводи, пекарні, підприємства на безоплатній основі підготовили нам сьогодні порядка 38 тисяч пасхальних куличей, які ми вместе з волонтерами, вместе з соцработниками рознесемо по домам, определимо їх іменно тим соціально незахищеним слоям населення, які найбільше в цьому нуждаються. Майже 40 тисяч освячених пасок уже в дорозі. До Великодня вони дістануться кожної домівки. Альона В'єтрова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Церкви та навколишню територію продезінфікують, санітарну обробку рятувальники Дніпропетровщини проведуть напередодні Великодня у ніч суботи на неділю. Крім того, поблизу деяких храмів працюватимуть мобільні бригади. В ніч суботи на неділю
У нас в окремих церквах будуть знаходитися стаціонарні наші пости для санітарної обробки за території, ну, скажімо так, періодичної. А також буде на території міста Дніпра сформовано дві мобільних бригади, які будуть по маршруту об'їжджати ці церкви і там здійснювати санітарну обробку прилеглої території. Лікарі – наші герої. Така акція шириться Україною і присвячена медикам, які протистоять коронавірусу. У такий спосіб бізнес висловлює подяку лікарям, медсестрам, санітарам, всім, хто допомагає подолати COVID-19. Увагу привертають, підсвічуючи фасади будівель. Забарвлення – символічне, білий колір медичних халатів, червоний – вдячних сердець. У Дніпрі акцію підтримують торговельний центр «Пасаж», комплекс «Каскад Плаза», офіс «Work.ua», філармонія імені Когана також приєдналися до флешмобу «Київ та Одеса». На передовій з вірусом лікарі не тільки ризикують життям, вони ще й жертвують увагу, яку мали приділяти своїм дітям. Щоб підтримати медиків, один з найбільших вітчизняних дистриб'юторів та роздрібна мережа дитячих іграшок передали 21-й лікарні Дніпра забавки для дітлахів-лікарів. Тим самим запустили незвичний челендж. Як до нього приєднатися, знає наша Дар'я Пшенична. Вони найбільш вразливі перед небезпекою коронавірусу. На них відповідальність за порятунок життів хворих. Зараз медики 21-ї лікарні на передовій у боротьбі з невидимим ворогом. Через це їхні сім'ї поза увагою. Аби їх підтримати, один з найбільших вітчизняних дистриб'юторів та роздрібна мережа привезли дитячі іграшки. Ми, як компанія, розуміємо, що лікарі, які займаються коронавірусом, вони зараз все своє увагу уділяють роботі і понимаем, что семья и дети остались на втором плане. Мы хотим поддержать детей, врачей, которые занимаются сейчас борьбой с коронавирусом. Мы хотим передать им подарки пасхальным праздникам. Дітям медиків подарункові набори з іграшками до Великодня. Забавки на будь-який смак. Наборы вмещают в себя игрушки для развития и развлечения. Набор рассчитан для детей от 3 до 12 лет. І ми підготовили 42 подарки для всіх дітей-врачей, які є в цій лікарні. Медсестра першого відділення 21-ї інфекційної лікарні Ірина впевнена, подарунки її доньці точно сподобаються. Взагалі, кукла Мілол, у неї ціла колекція, вона їх дуже любить, кожен день спати укладає, грається, якби, це, несомненно, їй буде дуже подобатися. Медики переконані, такі подарунки покращать настрій та додадуть радості у Великодні свята. Дійсно, ми отримуємо і средства індивідуальної защити, і отримуємо і обладнання, в общем, все те, що потрібно для роботи. Але дуже приємно, що подумали і, скажімо так, другої составляючої нашої роботи – о дітях наших, які, скажімо, недополучають спілкування зі своїми батьками. Зробивши такий презент, іграшкові компанії запустили челендж «Підтримай лікарів-героїв». Ідея проста. Кожен може підтримати власною продукцією чи сервісом лікарів, які ведуть боротьбу з COVID-19. Головне – бажання допомогти тим, хто щодня ризикує заради нас. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні розширюють програму «Доступні кредити» для підтримки малого бізнесу. Таке рішення прийняв уряд для подолання наслідків пандемії. Отримати державну допомогу тепер можуть підприємці з різним доходом – до 100 мільйонів гривень. Максимальна сума кредиту збільшена до 3 мільйонів. Розширили і цілі, на які можна взяти кредит. Зокрема, на виробництво лікарських засобів та медичного обладнання. Отримати кредит можна на карантин та протягом 3 місяців після нього. Для повернення запозичення відстрочка до 9 місяців. Україна тимчасово закриє ще 10 пунктів пропуску на кордоні. Це анонсував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Пункти закриють на кордоні з Польщею, Румунією та Молдовою, щоб мінімізувати сполучення. Обмеження діятиме до кінця карантину. Через світову пандемію коронавірусу Кабмін відстрочив і весняний призов. На строкову службу призиватимуть не у квітні-травні, як планувалося раніше, а протягом травня-липня. Повноцінний аналог –
Уряд схвалив постанову про електронні паспорти у додатку «Дія». Тепер електронний паспорт у телефоні офіційно дорівнюється паперовому документу, наголосили в Мінцифри. Наразі електронні паспорти у стадії тестування. Сервіс випробовує 14 тисяч українців. Послуга стане доступною незабаром. Електронні паспорти можна буде використовувати під час поїздок, отримання адмінпослуг у лікарнях, банках та на пошті. Україна перша у світі, де можна буде користуватися цифровими паспортами без паперових чи пластикових аналогів. СБУ та Нацполіція блокували діяльність наркогрупи у Кривому Розі. Місцеві ділки виготовили та збували оптові партії метамфетаміну та марихуани. Готовий товар зловмисники продавали в регіоні через мережу дилерів. За попередньою інформацією, щомісяця вони заробляли понад 2 мільйони гривень. У ході обшуків у помешканнях виявили вогнепальну зброю, товар для продажу, а також обладнання для виготовлення і фасування наркотиків. Усе направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Ще одну нарколабораторію накрили у Дніпрі. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили метамфетамін та псевдоефедрин на загальну суму 350 тисяч гривень. Виготовленням психотропних речовин займалася 53-річна раніше судима жінка. Їй вручили повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. Перший раз у перший клас у Дніпрі розпочалась онлайн-реєстрація у перші класи на першочергове. Зарахування можуть розраховувати діти, які проживають у мікрорайоні навчального закладу. Також першачки, в яких в обраній школі навчаються брат або сестра чи працюють батьки. Усі інші зараховуються за жеребкуванням. Для реєстрації треба подати скан-копію свідоцтва про народження та медичної довідки. Оригінали документів прийматимуть упродовж місяця після карантину. Батьки повинні зайти на портал School ISO, перейти на сторіночку зарахування до закладів загальної середньої освіти, відшукати свій заклад і заповнити заяву і всі ті анкетні дані, які там вимагають. Там є порядок заповнення, роз'яснення. Батькам це буде зробити неважко. Посівна у розпалі. На Дніпропетровщині посіяли вже понад 137 тисяч гектарів ранніх зернових. Це майже 70% від плану, повідомили в Департаменті економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. Трактори працюють на полях в усіх районах. Аграрії посіяли горох, пшеницю та овес. Найбільше кинули в землю ярого ячменю. Також почали сіяти кукурудзу та соняшник. Завершити посівну планують у травні. У планах посіяти майже 500 000 гектарів ярих зернових. 21 спортсмен і тренер Дніпропетровщини отримають стипендію президента України. Це втричі більше, ніж торік. Грошове заохочення за видатні досягнення. Гроші виплачуватимуть щомісяця протягом року. Зокрема, легкоатлетка, срібна призерка чемпіонату світу Ярослава Магучих отримала понад 25 тисяч гривень. Стільки ж за срібло на чемпіонаті світу призначили і фехтувальнику Богдану Нікішину та майже 10 тисяч його тренерці Ользі Маркіні. Загалом президентські стипендії отримуватимуть 250 українських спортсменів та тренерів. За медалі з чемпіонату світу, чемпіонату Європи щорічно начисляється президентська премія. Гроші, які підуть однозначно на підготовку к перенесенной уже на сегодняшний день Олимпиаде в Токіо. Єнот-блогер. У Дніпрі мешкає незвичайний користувач соцмереж Патрік. На сторінці цього пухнастика підписані тисячі шанувальників з різних країн світу. В гостях у зірки інтернету побувала і наша знімальна група.
Наталія Тригуб – матір єнотів. В неї двоє маленьких бешкетників. Старший Патрік живе у жінки вже третій рік. Наталія розповідає, єноти – дикі тварини і зрідка слухняні. А коли живуть у квартирі, гризуть меблі, викопують кімнатні рослини. З ними не засумуєш. Її Патрік теж не одразу став дисциплінованим. Проте спілкування з ним – одне задоволення. Він у мене з'явився, скажімо так, внезапно. Мне позвонили, сказали, есть енот, от которого отказались, и ему нужна передержка. Я его взяла, потом я не смогла его, конечно, отдать никому. Вот я уже начала к нему привыкать, и так он остался у меня. Патрік, як дитина, коли повертається додому, він її зустрічає та обіймається, розповідає господарка. А ще він ніжний і спокійний. Саме завдяки своєму характеру єнот став волонтером. Разом з тваринкою Наталія відвідує онкохвору малечу, щоб трохи розважити та подарувати позитивні емоції. Бо про зустріч з Патріком мріє більшість з них, адже він – зірка соцмереж. Іноді ходимо і посещаємо цих дітей. В больницу. Ну, если нам позволяют, конечно, или кому-то в гости мы ходим. И вот для этих детей он как мечта. Они ждут его, они его любят, они следят за ним в Инстаграм. Ну и как бы мы исполняем их желания. З грайливими характерами Патріка та його молодшого друзяка Маріка познайомилася і наша знімальна група. Одному єноту дуже сподобалося наше обладнання, а іншому, як виявилося, до душі жіноче волосся. Все, вже хрюкає. Маря, от щастя. Далі. Лето, виходи, лето. Да. Наша колега Лідія фанатіє від цієї незвичної родини. Говорить, цікавиться профілом єнота-блогера вже декілька місяців. Каже, коли Патрік завітав до відкритого у гості, раділа як дитина. Я була дуже щаслива його побачити. Він насправді такий великий. Я думала, чому, що він буде поменше. Він такий... Ну, емоції виражає. Дуже цікаво було за ним наблюдати, як він їсть, як він ходить. У Патріка в соцмережах понад 8 тисяч підписників з різних країн світу. І з кожним днем кількість симпатників, які спостерігають за життям постуна єнота, стає дедалі більше. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Будьте здоровими і залишайтеся з відкритим. На все добре!